І далі про це та інше докладно. Шості роковини трагедії. Пам'ять про загиблих українських військових у збитому літаку Іл-76 вшанували на Алеї Героїв у Дніпрі. Віддати шану воїнам прийшли побратими, родини загиблих, дніпряни та жителі області. Бійців згадали поіменно, священники відправили панахиду, а містяни, що прийшли на поминальний захід, заспівали державний гімн. Я нагадаю, 14 червня 2014 року поблизу Луганського аеропорту із переносного зенітно-ракетного комплексу бойовики уразили літак Іл-76. Він загорівся та впав. На борту були 40 військових і 9 членів екіпажу. У катастрофі ніхто не вижив, а винні не покарані досі. «Дев'ятий канал» висловлює співчуття родинам і друзям загиблих. Святий Боже, святий хлібі, святий безсмертний, помилуй нас. Я прийшов підтримати родини загиблих, і також зустрітися з хлопцями, з якими служив. Це дуже тяжко. Хоча перший встиг сісти, другий збили, третій уйшов назад сюди, на наше Дніпровське литовище. Один з них з нашого району, Горда Олексій. Це були перші похорони в районі. Коли сказали, що будуть похорони, то з'їхались люди самі всі, ніхто нікого не кликав, з'їхалось, я не знаю, ну, було більше 500 людей, це, мабуть, до тисячі було людей. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.